Тут було дуже спекотно. Школи, дитячі садочки, клуби, амбулаторії, наша лікарня, багато дуже пошкоджених, знищених будівель. Захист би міста і оборони не могла б бути без рятувань. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Crisis Media Center, Ukraine Catholic University's Analytical Center, and NGO Euroatlantic Course. My name is Alexandra Tsakhanovska. I am the head of Hybrid Warfare Analytical Group at UCMC, and today we talk once more about the great Ukrainian city of Kharkiv, how it fights and wins. Battles thanks to the armed forces of Ukraine, but also thanks to its volunteers who may have been whoever they were in the previous life, but now dedicate their time and tremendous effort to helping others. Check episode 83 with link in the description to this episode, and you will hear more from the Kharkiv journalists and activists, and subscribe to our channel to stay tuned. One of the things the world has discovered about Ukraine by now is our resilience and ability to self-organize. In the last episode about Kharkiv, we talked to many representatives of the civic sector and local authorities, sharing their stories that all showed how Ukrainians overcame the terror of the invasion, artillery strikes, and deaths just to keep fighting, each at the front line they know the best. Our today's first guest is Pavlo Fedosenko, a journalist and an owner of a small business. He tells us an incredible story of getting involved into different kinds of volunteer activities in the 3 months and how donations from all over the world empower him to help people of Kharkiv, from the brave soldiers to kids hiding from the air raids in the subway stations. Добрий день. Мене звуть Павло Федосенко. Я з Харкова. Я журналіст. Також у мене є невеличка піцерія, яку я відкрив влітку минулого року. Після того, як почалося вторгнення, я відразу вивіз свою родину на захід, де вони перетнули кордон, після чого повернувся назад у Харків. Прибув сюди, здається, 2 чи 3 березня, коли тут було дуже спекотно. Практично з першого дня я займаюся волонтерством. Спочатку ми евакуювали людей за допомогою моїх друзів з Полтави. Десь тиждень це тривало. Вивезли близько 250 людей. У той час це була дуже велика проблема. Дуже багато людей хотіло виїхати. Потягів не вистачало на всіх. Тому вивозили автобусами. Допомагали доїхати до вокзалу, тому що це також була ті часи проблема, і служби таксі брали по 10-15 тисяч гривень за те, щоб довести людей до вокзалу. Після чого стали займатися іншим видом волонтерства, приймали продукти харчування в Харкові, які нам відправляли наші друзі на Заході та в Полтаві. Відвозили їх на громади або адресно тим людям, які цього потребували. На початку квітня я запустив свою піцерію, яка не працювала близько місяця. Ось ми почали працювати одним із перших у місті. Працювали спочатку декілька днів як звичайна служба доставки, але потім виявилося, що є дуже великий попит на так звану підвішену піцу. Тобто люди нам донатили гроші і говорили, пригостіть там військових, медиків, комунальників, дітей в метро або кого взагалі самі вважаєте за потрібно. Через кілька тижнів це набуло якогось астрономічного масштабу. Після того, як про нас почали писати ЗМІ, почали писати лідери думок у Твіттері, ми стали отримувати донати з усіх кінців світу. Це тисячі доларів. І нам підвісили таким чином, здається,
більше 2000 піц, які ми випрацьовуємо і сьогодні. Піцерія також працює в звичному форматі, як і до початку вторгнення. І паралельно з цим ми всі донати за ці донати ми робимо піцу і також виручаємо наших героїв. Так, до речі, я зараз на нашому невеличкому складі гуманітарки. Він розташований у школі, яку я закінчив вже 17 років тому. Так вийшло. Тут ми акумулюємо наші продукти. Ось там за моєю спиною вже декілька пакунків готових. Скоро їх стане більше, і ми їх повеземо харків'янам. І два слова, мабуть, щодо того, що коїться у місті. Якщо порівнювати з березнем або з квітнем, звісно, тут стало набагато тихіше, але, на жаль, все одно майже кожного дня фіксуємо якісь прильоти. Іноді вони вбивають людей, іноді це не один, і не два, і не три життя за раз забирають російські ракети, на жаль. Ось, тому, ну, звісно, залежить від того, із чим порівнювати. Для тих, хто тут вже кілька місяців, так, стало спокійніше. Для тих людей, які виїхали в кінці лютого і тільки зараз повертаються, ну, для них тут ще, на жаль, доволі тяжко. After the start of the large-scale invasion, many people have fled the city, some of them to the neighboring towns and villages that have challenges of their own. Our next guest is the head of the Zolochivska territorial community, Viktor Kovalenko, who tells what level of destruction Zolochiv has been subjected to, how it tries to solve the rising challenges of the wartime on its own and with the help of the friends. Zolochivska community is, by the way, a place where famous Ukrainian philosopher of the 18th century, Grigory Skovoroda, is buried. His ideas were on par with many European thinkers of the time, and he had a splendid museum dedicated to him on the territory of this community. At the beginning of May, this museum was destroyed by a precise artillery strike of the Russian occupying invading forces. And it constituted yet another discriminate attack against Ukrainian culture and heritage. But Mr. Kovalenko will tell us more. Доброго дня, шановні друзі. Представляю Злочівську громаду Харківської області, яка знаходиться на прикордоне з Російською Федерацією. Золочівська громада має межу по кордону з Російською Федерацією 55 кілометрів. І поряд з нами Богодухівська громада, яка має 6 кілометрів. Оце дві громади, які не були захоплені, розпочинаючи з Луганської області і закінчуючи Житомирською області, які не були захоплені загарбниками. З одного боку, це для людей дуже гарно, а з іншого боку, постійні обстріли, постійні бойові дії, які тут на території громади відбувалися і відбуваються. І це великий тягар для нашої молоді, для дітей і для всієї України в цілому. У нас на сьогодні два села – це Макарово, Турово, які тимчасово захоплені агресором буквально місяць тому. Там зараз ідуть бої з точки зору звільнення цих сіл. На сьогодні в громаді ми цивільного населення 35 чоловік загинули, 65 поранених, більше 750 будинків приватних, двох-трьохповерхових будинків, п'ятиповерхових будинків, які або знищені, або пошкоджені. На жаль, у нас Макарівська школа і дитячий садок повністю знищений.
У результаті прямого влучення артилерійського снаряду також Удянська школа, якій 112 років, яка пережила дві війни, і Першу світову, і Другу світову, і двома ударами артилерії, вона просто знищена, згоріла дотла. І також там дитячий садок, який ми тільки в прошлому році закінчили ремонти, також, як, до речі, Удянську школу, і окреме будівлю їдальню цієї школи, вони також знищені. На сьогоднішній день школи, дитячі садочки, клуби, амбулаторії, наша лікарня, багато дуже пошкоджених, знищених будівель. До речі, декілька днів тому прямим влучанням ракети, яка була виробництва 1989 року, пряме попадання в відділення терапії, терапія повністю зруйнована. Цьому приміщенню було 115 років. І також багато приміщень, які на території лікарні розбиті. Вони були в доброму стані, ми там проводили ремонти, але на сьогодні і приміщення, і енергомережі, і газомережі, і водомережі нам постійно приходиться ремонтувати, і тут безумовно великі втрати у нас коштів на цей напрям. Коли почали бомбити Харків, багато родичів, дітей поприїжджали, онуків приїхали до Золочівської громади. Скажу так, що старостинські округи села – це Олександрівка, Івашки, Одноробівка, Лютівка, Уди, Світличне, Калинове, Карасівка – всі ці села щодня під обстрілом. Щодня багато наших ресурсів задіяно не те, щоб надавати допомогу нашим військовим. Мало того, наша лікарня, безумовно, під час початку бойових дій багато виїхало лікарів, але основний склад – головний лікар, начальник медицинської служби і декілька таких потужних лікарів, вони залишилися і живуть у лікарні. І перший місяць-півтора війни ті, які загинули воїни або отримували важкі поранення середньої важкості, їх привозили до нас, робили операцію на місці, навіть коли світла не було, при ліхтарю це все робилося, а потім вже відправляли наших бійців у шпиталі далі всередину нашої країни. У нас, на жаль, повністю знищена інфраструктура і промислова зона підприємств, там, де були заправки, там, де була база пального, це все знищено і згоріло. І тому ми просимо наших сільпозвиробників і друзів, щоб надали паливо. Свою зарплату віддаємо за те, щоб найняти автомобіль і поїхати, і привезти до нас гуманітарну допомогу. У цьому році, 3 грудня, планувалось відзначати за участі наших міжнародних друзів, президента України, 300 років Григорію Савичу Сковороді. І на території громади він похований, це Сергій Сковородинівка. Там був чудовий національний музей, проведені відповідні роботи. І це спрямоване, знаючи, що там не було військових, вони поцілили в музей, який повністю знищений. Ось приклад російської війни, російського агресора, який не дивиться на культуру. Видно, у них її зовсім немає. As effective as the local authorities may be, they still need a lot of help during these turbulent and challenging times. And this help is more often than not constituted by the fellow citizens of Ukraine who decided to take up on volunteering. Today we will hear once more about Ukrainian volunteer activities and how they helped in the defense of Kharkiv from Serhii Petrov, an activist from this very city. He will share the stories of Ukrainian volunteers and the utility service providers, as well as emergency response teams, who helped to ensure that Kharkiv didn't fall. Волонтерський рух, він був дуже різноманітним, і цих ініціатив дуже багато, вони продовжують працювати. От зараз, коли вже нібито здається, що місто почне повертатися до спокійного життя, але дуже багато соціальних проблем, і так чи інакше ці проблеми вирішують саме волонтерські організації. Тобто вони не те, що це там існує, наприклад, пов'язаність там з міською там владою чи обласною, тобто
Насправді вони існують паралельно і замінюють вирішення тих проблем, які не може зробити влада через, я не знаю, там, можливо, там різні проблеми, тобто, але вирішенням саме соціальних проблем, тих що гуманітарної, такої більш точкової допомоги, здебільшого цим займаються саме волонтерські організації по всьому місту. Звісно, тут я хотів би сказати, що захист би міста і оборона не могла б бути без рятувальників. Тому що вже з першого дня почалися обстріли по самому місту. Тобто почалися пожежі, почалися обвали будинків. І на рятувальників звалося надзвичайно велике. За там 2,5 місяці це було десь 1600 викликів пожеж, обвалів будинку, на які виїздили рятувальники. На деякі пожежі вони просто фізично не могли виїхати, тому що це райони під постійними обстрілами, це райони, де просто було небезпечно працювати і де часто банально не було води, тобто навіть питання не в гідранти. Деякі гідранти вони були закладені, тобто також такі от факти відомі, тобто але все одно от вони, якщо це не от зовсім таке от відносно ситуація контрольована небезпечно, вони все одно виїздили і гасили пожежі. Намагалися рятувати людей з-під завалів, якщо там будинок, якийсь світловий будинок, він впав. Я от скажу, що я мешкав до початку березня, поки там було відносно ще безпечно, на Салтівці, і от поруч зі мною там один будинок обвалився, в інший п'ятиповерховий прилетіла чи то ураган, чи то смерч, і там від будинку залишився буквально просто от стіни. Все всередині просто вигоріло, да, там більше, ніж цілий під'їзд, і ну, там також були поранені і були загиблені, скільки я знаю. Тому от рятувальники дуже багато робили роботу, це був цілий фронт, захищали такий спосіб місто. Комунальні служби, їм дякую за те, що Харків не залишився без тепла, без теплопостачання, не залишився без води, не залишився без освітлення, без електрики, без чого б ну, місто, яке було до 24 лютого, ну, неофіційно у Харкові мешкало там десь там 1,7-1,8 мільйона людей. І, ну, а з передмістями це десь там близько 2 мільйонів. І от вся комунальна система, вона багато в чому була зав'язана на Харків. І от комунальні служби, вони забезпечували функціонування міста, тому що з міста, ну, от стан, наприклад, на середину квітня виїхало понад половина населення. Все одно це там 600-700 тисяч людей, які лишалися у місті. І комунальна система, вона витримала. Звісно, що райони, які обстрілювали, були під постійними обстрілами, там не було світла, не було тепла, часто не було навіть газу. Тому що по газовим магістралям прицільно били. І от це от той фронт, завдяки кому Харків стоїв. You've been watching this special project by Ukraine Crisis Media Center, Ukraine Catholic University's Analytical Center, and NGO Euro-Atlantic Course, Ukraine in Flames. Check episode 83 for more information on Kharkiv, episode 95 to find out how Mykolaiv is dealing with the war, and stay tuned for the episode about Zaporizhia coming out next week. In the meantime,
meantime, if you find our work useful, please like and share this video, and don't forget to subscribe to our channel. In the description to this episode, you can find information on how you personally can help Ukraine in the face of Russian aggression. Remember that everything is going to be Ukraine.